inviting me to be part of the conference. Я очень рада участвовать в этой конференции. So I'm going to begin in talking a little bit about infant observation by actually reading you a tiny excerpt from a student's observation. Я хочу почати говорити про спостереження за немовлятами, прочитавши вам маленький шматочок з спостереження одного із студентів. So this is the observation of a baby called Roland, and at the time he's 11 months and 2 weeks old. І це спостереження маленького хлопчика, якого звати Роланд, і на момент спостереження йому 11 місяців і 2 тижні. So the observer writes, "Mother arrives a few minutes late. She explains, but Roland's brother is sulking." Мама приходить з запізненням на кілька хвилин і починає пояснювати, що братик Роланда не в настрої. Roland is still in the car seat, his baby seat. А Роланд ще знаходиться в дитячому крісельці в машині. The observer sees him through the car window. He smiles at her and then turns his head away. Спостерігачка бачить його через вікно машини, він до неї повертається, всміхається, а потім відвертається від неї. He puts his hand on the soft furnishings of the car, and mother opens the car door to take him out. І він прикладає руку до м'якої оббивки машини, і потім мама забирає його із машини разом із кріслом. Roland looks at her and then turns to me, the observer, to give another smile. Роланд дивиться на неї, потім повертається до мене, до спостерігачки, і посміхається. Mother's in a rush. She takes Roland inside the house, puts him on his playmat, and takes his coat off. Мама поспішає. Вона заносить Роланда в дім, саджає його на його килимок для гри і починає знімати з нього куртку. Mother goes to fetch the shopping, and Roland smiles shyly at me. Мама вийшла знову забрати те, що вона купила в магазині. Тим часом Роланд знову невпевнено до мене посміхається. And then he delicately puts his hand flat on the carpet and looks at it. І потім він дуже акуратно кладе свою долоньку на килим і дивиться на неї уважно. He turns to me again, smiles at me again, and then he looks at his hand caressing the carpet with a slow movement. Знову повертається до мене посміхається і продовжує, і знову дивиться на свою руку, яка поглажує повільними рухами килим. I have the impression that he's embarrassed to be left in my presence. І в мене з'являється відчуття, що йому трохи ніяково бути залишеним зі мною. So that little bit, this very short excerpt of somebody's observation is by way of an introduction to what I'm going to be talking about. Цей маленький шматочок з спостереження я хотіла використати для того, щоб познайомити вас з чим, що таке є спостереження. So I'll begin by giving you a little bit of the history of psychoanalytic infant observation. Я почну з того, що познайомлю вас з історією психоаналітичного спостереження за немовлятами. Esther Bick developed infant observation at the end of the Second World War. Спостереження за немовлятами було розроблено Естер Бік в кінці Другої світової війни в 1948 році. She believed that for those people working with children or training to work with children, some first-hand experience of the emotional lives of babies and children and a chance to witness their emotional development was very important at the beginning of life. Бік вважала, що ті, хто працюють з дітьми або навчаються для того, щоб з дітьми потім працювати, потребують безпосереднього досвіду того, як розгортаються
емоційні життя немовлят та дітей і потребують можливості стати свідками емоційного розвитку дитини з самого початку життя. And she was one of the founder figures of the Tavistock Clinic in London, along with people like John Bowlby or Wilfred Bion. Вона була одною з засновників клініки Тавісток поряд з Джоном Болбі та Біоном. And the centre was set up in 1920 after the Great War as the centre that would offer treatment but also education and research about mental illnesses. А сама клініка Тавісток була започаткована в 20-му році після Першої світової війни і було центром і лікування, а також навчання і дослідження в галузі психічного здоров'я. Vic was passionately interested in supporting the development of babies and young children. Бік сама мала дуже великий інтерес до підтримки розвитку дітей та немовлят. She'd worked through the war and had witnessed firsthand the traumatic events and the effects on the development of children. Вона особисто працювала під час війни і особисто стала свідком травматичних наслідків, які такі події можуть мати на дітей. She writes, "It's not a study that needs theory or involves knowledge." І вона писала, що в такому навчанні не потрібна теорія і вона може не включати знання. But rather it trains the perception of the observer to notice the emotional communications between baby and carer and to notice their own emotional changes. З іншого боку, таке навчання вчить спостерігача тонко розрізняти емоційні послання, які проходять між дитиною і дорослим, що за нею доглядає, і дають спостерігачу можливість спостерігати за власними реакціями. It develops a heightened awareness of non-verbal and unconscious communication and provides the student with an immersion in the emotional life of the ordinary newborn. Таким чином розвивається можливість розпізнавати невербальні та несвідомі комунікації і одночасно дає учням можливість погрузитися в емоційне життя звичайних немовлят. So at first, infant observation was undertaken by students who were intending to train as psychoanalytic psychotherapists for children. Спочатку спостереження за немовлятами проводилось студентами, які мали намір навчатися на дитячих психоаналітичних психотерапевтів. But before long, the evident value of this observational experience influenced other branches of psychoanalytic training, and today it's become a fairly widely expected part of training for adult psychotherapists and psychoanalysts. Але досить швидко побачили явну цінність досвіду спостереження, і це вплинуло на інші галузі психоаналітичного навчання. І таким чином сьогодні досить широко очікується, що і ті, хто навчаються, щоб ставати дорослими психотерапевтами і психоаналітиками, також будуть починати своє навчання з спостереженням за немовлям. So, what is infant observation? Таким чином, що це таке спостереження за немовлям? Over time, there have been variations on Esterbecke's original model of observation, with some groups adopting a shorter observation period, others adopting a different teaching format.
Протягом досить довгого часу були різні варіанти моделі Естербік, яка була запропонована на початку, моделі спостереження Естербік. Деякі групи проводили спостереження більш короткий період, інші більш довгий, інші приймали формат навчання, що відрізнявся від оригінального. But the Tavistock model retains the structure Mrs. Bick established in 1964. Але Тавістокська модель притримується структури, яка була розроблена місіс Бік в 1964 році. And this has now become part of the preclinical study for child psychotherapists in Great Britain. І в Британії це стало частиною приклінічного навчання дитячих психотерапевтів. So it involves a 2-year observation from the birth of the baby until her second birthday or nearabouts. І це спостереження включає в себе 2-річне спостереження від моменту народження немовляти до її другого дня народження або близько до цього. The observer arranges with the family to make a visit each week for 1 hour and if possible at the same time each week. Спостерігач домовляється з родиною, що буде приходити в один і той же самий час, раз на тиждень, і якщо це можливо, приблизно в той самий час кожен тиждень. So this is a huge commitment on the part of the family who will be allowing a stranger into an intimate part of their life for an extended time. Сім'я бере при цьому на себе досить велике зобов'язання, тому що воно включає в себе дозвіл незнайомій людині і допуск незнайомої людини до досить інтимної частини свого життя на досить довгий період. And of course it's also a commitment from the observer who must keep their part of the contract as far as possible, whilst also being sensitive to the family's circumstances. І, звісно, досить багато зобов'язань бере на себе і спостерігач, який теж мусить притримуватися своєї частини контракту, наскільки це можливо, одночасно враховуючи і маючи чутливість до обставин, що складаються в сім'ї. Not surprisingly, many observers begin with anxiety and they feel doubtful that any family would be willing to allow them in. І тому не дивно, що багато спостерігачів починають в досить тривожному стані і мають багато сумнівів з приводу того, чи якась сім'я згодиться їх допустити. Through the years of facilitating infant observations, I've heard students confess their worry that it will be impossible to find a family who would agree to this contract. Протягом всіх років, коли я була фасилітатором спостереження за немовлятами, я чула студентів, що зізнавалися що переживали, що їм не вдасться, буде неможливо знайти сім'ю, яка б погодилась на такий контракт. And yet, despite their misgivings, nearly every student succeeds in finding a family to observe. Але не дивлячись на їх сумніви, майже кожен студент так і є успішним у тому, щоб знайти для себе сім'ю для спостереження. How come, you might ask, because it is a rather unusual request. І ви могли поставити питання, як так стається, особливо з огляду на те, що це досить нестандартне прохання. And I think the answer lies in both external and internal factors. І я думаю, що відповідь як у зовнішніх, так і у внутрішніх факторах. There may be a number of reasons for a mother and father to be interested in the project. Можуть бути різні причини, через які мама або і мама, і тато можуть бути зацікавлені в проєкті. These might relate to concerns about the baby's health or anticipation of loneliness during the first weeks of motherhood. І це може бути пов'язано з переживаннями відносно здоров'я немовляти або очікування ізольованості в перші тижні після народження дитини. It might be that the family
have a professional interest in research, or they're motivated to contribute to training or research as a consequence of their own history or a sense of gratitude, perhaps. Також може бути, що сім'я сама має професійну зацікавленість в дослідженнях, або мають мотивацію зробити внесок в навчання або в наукові дослідження як наслідок власної історії, або із почуття вдячності. And we shouldn't leave out, perhaps, the wish for a friendly connection with the observer. І також не слід забувати бажання дружнього контакту з спостерігачем. As students often feel that the task of finding a family is going to rely on their success in communicating what is the task of observation, whether it's to professionals or through publications or the internet. Студенти часто відчувають, що задача знаходження родини для спостереження буде залежати багато в чому від того, наскільки успішно вони зможуть донести інформацію щодо задач спостереження, чи до професіоналів, чи то в якихось публікаціях, чи то через інтернет. So they might approach suitable colleagues or they might approach professionals for help. І таким чином вони можуть контактувати з колегами, які підходять для цієї ролі, або з іншими професіоналами, і просити їх про допомогу в тому, щоб знайти сім'ю, що може їм підійти. Sometimes this goes well and it works smoothly. Іноді все йде добре і гладко. But ultimately, I believe the family's agreement depends more on their unconscious state of mind. Але я думаю, що не можна уникнути того, що кінцеве рішення сім'ї буде залежати від їх несвідомого психологічного стану. Parents might feel ambivalent about the arrival of a baby, for instance. Or they might have, sorry. Батьки, наприклад, можуть відчувати амбівалентність щодо появи дитини. Or they might have deep-seated doubts about their own capacity to be parents. Або вони можуть мати глибокі сумніви в своїй здатності бути батьками. The baby may or may not have been planned for, and she may represent a real as well as a symbolic burden. І дитина могла бути чи не бути запланованою, або могла собою представляти як реальний, так і символічний тягар. With these factors in mind, one can see that the observer will be perceived differently depending on the personalities of the parents, their motivations and their circumstances. Не забуваючи про ці фактори, можна побачити, що спостерігача будуть сприймати по-різному, в залежності від особистих характеристик батьків, їхньої мотивації та інших реальних обставин. An observer might be seen as a welcome expert who'll be able to help and reassure. Наприклад, спостерігач може сприйматися як експерт, якого радо зустрічають. Or the observer might be felt to be like a friend with whom mother can share and enjoy her baby's development. Або спостерігача можуть сприймати як друга, з яким мама може порадіти і поділитися тим, як розвивається дитина. The likelihood is that in reality there'll be a mixture of unconscious ideas that will influence the family's attitude to an observer. Але реальність складається в тому, що, скоріше за все, буде суміш несвідомих ідей, які будуть впливати на ставлення сім'ї до спостерігача. And then we must add in the observer herself, who will be bringing her own conscious and unconscious expectations.
І також ми можемо сказати і про спостерігачку саму по собі, яка буде приносити і власні свідомі та позасвідомі очікування. So actually the meeting of the individuals with time to talk together and to explore the plans for the observation and to answer questions becomes a vital part of the process. Таким чином, важливою частиною процесу стає можливість зустрітися всім учасникам і мати час разом обговорити і дослідити плани на це спостереження. Observers are often troubled by their new role. How do you become an observer? І спостерігачі часто мають складності зі своєю новою ролью. Як ставати спостерігачем? На початку чогось нового? At the start of something new, we all look around for certainties or instructions from those people who know. Ми на початку чогось нового, ми всі озираємося і шукаємо інструкції або шукаємо, що нам скажуть щось певне, ті, хто знають. But unlike a professional role, the observer is not an expert and does not display her knowledge or offer advice. Але, на відміну від професіональної ролі, спостерігач не є експертом і не демонструє свої знання і не дає порад. For more experienced clinicians, this is particularly taxing. Це особливо складно буває для тих, хто має багатий досвід клінічної роботи. They would like to offer interpretation or to comment helpfully in the face of a distressed mother or baby, perhaps. І вони б хотіли дати інтерпретацію або зробити якийсь помічний коментар, коли вони стикаються з тим, що мама чи немовля переживають складну ситуацію. And for the less experienced student, it can be very hard to sit quietly and watch and listen without doing anything. Також і для тих, хто має трохи менше досвіду, може бути важко просто тихо сидіти, спостерігати і слухати. And maybe this is the aspect of observation that's most difficult to describe and most difficult to grasp before starting it. І може цей аспект спостереження і є найважчим до описання, до того, як почнеш спостереження. New observers often find it hard to adjust to the task. Ті, хто починають спостереження, їм часто не просто адаптуватися до цієї задачі. They're asked to be attentive, yet neutral. They must take in the experience and notice the feelings of the baby and her mother, as well as their own. Їх просять бути уважними, але одночасно нейтральними. Вони мають сприймати переживання і помічати почуття і немовляти, і мами, а також свої власні. Yet they must do nothing. А одночасно вони мають нічого не робити. But we're not helping, they say, and they feel this lack of action is negligent. Але ж ми не допомагаємо, вони кажуть, і їм ця відсутність активності відчувається як нехтування своєю роботою. However, observers later report that the task is very far from nothing. Однак пізніше спостерігачі відмічають, що задача це зовсім не є нічим. The emotional task of being present and noticing, really noticing, is both challenging and enriching. Емоційна задача бути присутнім з чимось і дійсно помічати те, що відбувається, може бути великим викликом, але вона і дуже збагачує. Not acting or commenting exposes the observer to the full impact of the emotional climate of the mother and baby's relationship. Відсутність дій і відсутність коментарів
повністю відкриває спостерігача впливу емоційного клімату відносин матері і дитини. With its frustration, distress, exhaustion, boredom, and so on. З їх фрустраціями, стресом, виснаженістю, скукою і таке інше. It can be very hard to watch a tiny baby crying in frustration, apparently unheard by his mother who's nearby. Може бути досить важко спостерігати за малесенькою дитиною, яка плаче і дратується, а мама, яка знаходиться тут близько, ніби її не чує. And the observer's role is to experience this, not prematurely to fall back on perhaps quite extensive knowledge they might have. Роль спостерігача в цьому пережити цей досвід, а не занадто рано звертатися до їх часто достатньо широких знань. But there are rewards too. Але є і винагороди. For example, some observers finally become a trusted and much valued member of the household. Наприклад, багато спостерігачів, виявляється, стають ніби членами сім'ї, яких дуже цінують. Parents feel supported by the observer's quiet, reliable presence and the interest she or he shows in their baby. Батьки можуть відчувати підтримку у спокійній присутності спостерігача, на яку можна покластися, а також вони відчувають підтримку в інтересі, котрий вона чи він демонструє. So this in turn can enhance the mother's own capacity to be interested in her tiny child. Це може покращувати власну здатність мами демонструвати інтерес у своїй дуже ще маленькій дитині. Our contemporary life favors action, achievement, goals. Сучасне життя більше нас підштовхує до дій, досягнень, цілей. So for many parents and children, someone putting aside everything else to just be present with them can be truly gratifying. Тобто для багатьох батьків і дітей те, що хтось відклав всі інші справи і дійсно з ними присутній якийсь час, може бути дуже цінним. So, observation as mentioned takes place each week unless there's illness or a holiday or some unforeseen interruption. І як вже було сказано, спостереження проходить кожен тиждень, за виключенням хвороб, свят і якихось інших непередбачуваних перерв. And during the 2 years of the observation, the observer will take time after each visit to record everything that they can remember about it. Протягом 2 років про спостереження спостерігач буде виділяти час для того, щоб після кожного приходу записувати все, що вона чи він запам'ятав після візиту. This might be an account of what happened, tiny shifts in the young baby's body or expressions on her face. Це може бути розповідь про те, що відбувалося, або маленькі рухи тіла немовляти, або зміни виразу її обличчя. It might include some exchanges with the family that are part of the hour. Або можуть в протокол спостереження включатися і розмови з родиною, які теж являються частиною цієї години. It will certainly also be a record of the emotional experiences that occurred, but without any attempt to process or formulate an understanding of them. Також цей запис буде включати і запис емоційних переживань, які ставалися протягом цієї години, але без спроб її переробити або якось сформулювати розуміння. This aspect of the task arises from a commitment to the potential of unconscious communications.
Цей аспект задачі спостереження виходить з бажання виявити дійсно повний потенціал несвідомих комунікацій. The observer learns to notice them, to record them, but as much as possible to keep an open and curious mind. Спостерігач навчається помічати ці комунікації, записувати їх, але наскільки це можливо, підходити до них з позиції зацікавленості і незашореності. And again, this is somewhat at odds with our present world nowadays, which puts significance on evidence, on the skill of formulation, diagnosis, or recording. І знову це трохи не співпадає з нашим сьогоденням, де дуже важливим вважаються докази, вважаються навички складання формулювання, діагнозів і різних записів. Each week, the group of observers meet together in a seminar with a facilitator. Кожен тиждень група спостерігачів зустрічається на семінарі з фасилітатором. The observers can present their observations, which are the written accounts of their visit. Потім спостерігачі можуть протоколи своїх спостережень представляти, тобто можуть представляти письмовий опис свого візиту до родини. Each week, the group will focus on one baby. Кожен тиждень група буде обговорювати одну дитину. We listen to the observation and notice our own feelings and thoughts. Ми слухаємо це спостереження і помічаємо власні думки і відчуття. The group exchanges their thoughts about the observation, and little by little there is the gathering of a picture. Група обмінюється думками і спостереженнями, і потроху це збирається в єдину картину. This allows us to get to know about the development of the baby herself, but also her developing personality in the context of this primary relationship with her carer. Це дозволяє нам зрозуміти розвиток немовляти, а також як розвивається його особистість в контексті своїх первинних стосунків з опікуном. This might be expressed through eye contact or touch or feeding at first, and later through behavior or play. Спочатку ці відносини можуть виражатися через зоровий контакт, дотики, годування, а потім через різні види поведінки і гри. The observers learn to tune into small shifts of the baby's mood, communications of anxiety, or developmental mechanisms for coping with the outside world. Спостерігачі вчаться налаштовуватися на маленькі зміни в настрої, навіть незначні комунікації тривоги, а також розвиток механізмів копінгу, які дозволяють немовляті справлятися з зовнішнім світом. Observation requires no specialist knowledge or skill. Спостереження не потребує спеціальних знань чи навичок. But it does require a suspension of a desire to know and to have finished ideas, and to allow the experience of the relationship to slowly gather meaning. Але спостереження вимагає відкласти бажання знати, відкласти бажання завершених ідей для того, щоб дозволити досвіду і відчуттю цих відносин з часом набрати свого значення. Observation is not a scientific activity in the narrowest sense of the word. В самому найстрогішому сенсі слова спостереження не є науковим заняттям. Yet it relies on an openness of mind that a creative scientist would employ in her studies. Однак воно спирається на відкритість розуму, на який часто би спиралися творчі науковці в своїх дослідженнях. Observation is not an art either, yet equally it calls on a humanity.
and an interest in the human condition that's the basis of all artistic enterprise. Також спостереження не є мистецтвом, але воно потребує людяності і інтересу до людської природи, на якому засновані і мистецькі заняття. Many observers find that the first-hand experience of getting to know a mother-baby couple through the intensity of weekly visits transforms their view of babies. Багато спостерігачів стикаються з тим, що безпосередній досвід і безпосереднє пізнання пари мати і немовля через досить інтенсивні щотижневі візити змінює їх погляд на немовлят, погляд на їх професійну роль. But it also can be something that transforms professionally and personally. І також це може приводити до змін і професійно, і особистих змін. And as a consequence of that, the method of observation has been adopted as a means to understanding and thinking about relationships. І як наслідок цього, той метод спостереження, який було прийнято для того, щоб зрозуміти і для того, щоб подумати про ці відносини, може бути прикладено до інших професійних задач. Relationships perhaps in other professional fields, for example, in the care of the elderly, or perhaps observations of older children, or inmates in prison, and so on. Наприклад, спостереження з людьми старшого віку в інституціях, де за ними доглядають, а також, наприклад, спостереження в умовах тюрми. And then just a little bit about the kinds of families that students try to observe. And it's nearly time. За ким спостерігають? Спостерігачі намагаються виділити сім'ї, які можуть вважатися стабільними. We try to encourage students to observe a child who comes from a fairly ordinary, stable family with not undue health or psychological problems. Таким чином, ми рекомендуємо, щоб спостерігачі знаходили родини, які можуть вважатися стабільними, типовими родинами, без занадто важких соціальних або психологічних проблем. And with that, then to gain a sense of what might be similar and what is different between a good beginning and a poor one. І таким чином дізнатися, чим гарний початок може відрізнятися від поганого початку життя. So just before finishing, I would just like to say a few words about being lucky enough to be part of a project that's been running in Kiev since 2013. І перед тим, як ми будемо закінчити, я буквально пару слов хочу сказати про проект в Києві, в якому я мала честь приймати участь. In 2013, Tatiana Pushkarova invited my colleague Louise Emanuel and myself to make a presentation. У 2013 році Тетяна Пушкарьова запросила мене і мою колегу Луїзу Еммануель приїхати до Києва. And she was instrumental in getting infant observation as a course of study started in Kiev. And initially we began with a group of 10 members. І вона відіграла важливу роль в тому, що в Києві почався курс спостереження за немовлятами, і в першому наборі нас було 10 людей. And we began at not the easiest time. It was during the hostilities between Ukraine and Russia. So there were many practical constraints and a lot of emotional stresses for people. І ми почали не в найкращий час, це було якраз під час всіх складностей ворожнечі між Росією і Україною. Не найлегший час, було багато практичних проблем. But despite that, the group flourished and a real spirit of family prevailed.
Але, не дивлячись на це, група продовжила активно розвиватися, і дух сім'ї переміг. There was a real sense of determination and commitment in the students. Серед студентів було відчутно дійсно дух рішучості і бажання продовжувати роботу. And a bit like first-time mothers, they began in trepidation and anxiety. І дуже схоже на маму, в якої з'являється перша дитина, вони почали в досить стані тривожному і невпевненому. But through the course of the observation and the containment of the seminar group, they evolved into deeply thoughtful and sensitive clinicians. Але з контейнуванням семінарської групи і виконуючи емоційне завдання спостереження, вони стали вдумливими і глибокими клініцистами. So I'm going to skip ahead a little bit as we're running out of time. Я трохи перескочу, бо у нас час закінчується. And just to say that we are hoping that the future of infant observation in Ukraine is now established, as we've had 3 rounds of infant observation. Я лише хотіла сказати, що я маю надію, що майбутнє спостереження за немовлятами в Україні вже стале. Ми вже мали 3 групи спостереження за немовлятами. And in time, we hope not only to continue to offer infant observation, but toddler observation, and perhaps some specialist training in infant mental health. І ми маємо надію не тільки продовжувати спостереження за немовлятами, але і почати спостереження за тодлерами і може починати якесь навчання з психічного здоров'я немовлят і маленьких дітей. And I just want to finish by saying that, as we probably all know, well-supported and comfortable mothers are much more likely to raise happy, calm and stable babies. І я б хотіла в кінці сказати єдине що ми всі знаємо, що мами, які є щасливі, які отримують добру підтримку, вони вирощують щасливих, стабільних і здорових дітей. Helping mothers to help their children seems to me the best thing we can all do for the future of our society. І мені здається, що допомагати мамам, допомагати власним дітям, на мою думку, це найкраще, що ми можемо зробити для власного суспільства. So we will be starting a new course of infant observation in the spring or maybe the summer of 2021. If you would be interested in knowing more or you would like to take part in an infant observation yourself, you can learn more about it through contacting my colleagues. І якщо ви зацікавилися спостереженням за немовлятами, у нас навесні чи влітку 2021 року буде починатися черговий курс. І якщо ви цим зацікавилися чи хотіли би прийняти участь у спостереженні за немовлятами, можете сконтактувати з моїми колегами. That's Alexandra Mirza and Irina Frankova. Олександрою Мірзою і Іриною Франковою. So there, I'm going to stop there, and my apologies for taking up a bit too much time. І я на цьому буду зупинятися, і прошу вибачення за те, що трохи перебрала часу.